Телеканал КРТ представляє: якщо щось відбувається, на ну, це комусь потрібно. Ви абсолютно праві. Вони створили правила під себе як. Виводити легко кошти з країни, і, і як їх легко вводити, користуючись повністю а, пільговими а, різноманітними механізмами. Тобто, ми, як звичайні громадяни, платимо по повній програмі і відрахування заробітної плати, і нарахування, і, ну, і назван сам показав приклад, приклад тому, як стріб, треба да. робити незаконно тобто, все. Тобто, фактично, вони зробили все для того, щоб скажімо дуже гарно себе почувати, і насправді знаєте, коли це все, що прив'язали до так званого. Там постулату антиколомойський закон. А ви знаєте, тут, на мій погляд, протягують трошки іншу річ. Ну чому так от, Міжнародний валютний фонд, інші інституції так виступають за цей закон? Він що такий потрібний українському суспільству? Діло принципа. Тут не діло принципа, тут трошки інакше. По-перше, створюється прецедент, що в когось можна забрати власність і, суди і мають потім право суди не мають втручатися. Це перше. По-друге, десь місяців ЗО, два ЗО, три назад. З'явилася інформація про те, що а, планувалося об'єднати Приватбанк і Ощадбанк, вивести звідти там ліквідні а, активи, і а, потім це все а, віддати а, на продажу. А чи не може бути такого, що той самий Приватбанк, який є державним на сьогоднішній день, вже готують на, на, на продаж якісь інші фінансові структури? Це система утворюючи банк в Україні, величезна структура, в яку багато було вкладено. Чи не розглядається такий варіант? Ну, і, до речі, мені, мені дивно, але оця, щось так оця, так, оця, дуже лобіюються. Мені пане Ігоре і пане Сергію, мені теж дивно, як настільки фальшиво, коли приходить тобі смс з, з банку приват, який вже є державним, про те, що нагадують про те, що треба 25 число треба платити відсоток. А ми всі знаємо, що буцімто державний банк, президент говорить про те, що про відтермінування, таке, що права рука не знає, що робить ліба.